Привіт всім! Сьогоднішнє відео присвячено всім любителям італійської кухні, а саме піци. Існує безліч варіацій її приготування, і якщо з начинкою проблем не виникає, то гарний рецепт тіста знайти доволі таки складно. Тому я вирішила поділитися з вами своїм ідеальним, як на мене, рецептом тіста для піци холодного бродіння. Хочу показати вам, як з доступних продуктів та в домашніх умовах можна приготувати піцу не гірше, ніж в італійських піцеріях. Тож, готуємо. Для тіста на 2 середні піци нам знадобиться 250 мл води кімнатної температури або з холодильника, 12 г живих дріжджів або 4 г сухих, 380 г просіяного борошна, 1 столова ложка оливкової олії та пів чайної ложки солі. В глибоку мисочку вливаємо воду та всипаємо дріжджі. Краще взяти пресовані, але підійдуть і сухі. Вистачить 4 грами. Розтираємо їх лопаточкою, щоб вони краще розчинились у воді. Так як у нас тісто холодного бродіння, то воду ми беремо кімнатної температури або навіть з холодильника. Гріти її не потрібно. Дріжджі і так спрацюють, головне – обирайте якісні. Далі всипаємо сюди просіяне борошно, десь приблизно половину спочатку, і замішуємо лопаточкою або ложкою. Як тільки вмішали першу половину, додаємо решту борошна і знову все ретельно перемішуємо лопаточкою. А коли тісто стане густіше, домісимо його руками в мисці. На столі нічого місити не потрібно. Це тісто виходить липкувате, але борошна більше не додавайте, воно таке і повинно бути. Після додавання олії воно стане більш еластичним і вже не таким липким. Можна трошки додати олії, щоб зібрати тісто докупи. В мене тут 10 грамів оливкової, але ви можете взяти і соняшникову. Як бачите, тісто ще доволі липке, але це нормально. Залишаємо його в цій самій мисочці, накриваємо плівкою та даємо постояти хвилин 15-20 при кімнатній температурі. Через 15 хвилин знімаємо плівку та додаємо сіль. Головне, щоб вона була дрібна. Починаємо вмішувати її в тісто. Тут вже можна помітити, що тісто більш еластичне і не так прилипає до рук. На цьому етапі потроху підливаємо олію. І також поступово її вмішуємо. Всю одразу не додавайте, так вам буде простіше її вмішати. Як тільки олія повністю вмішалась, додаємо ще трохи. Невелику кількість олії я залишила, щоб змастити потім нею миску і тісто. І продовжуємо вмішувати. Весь процес замішування займає хвилин 5-7. Коли вмішали всю олію, тісто ще трошки липкувате, але не критично. Ось таке воно виходить, м'якеньке та надзвичайно ніжне. Можемо трохи його округлити, збираючи краї всередину. Далі беремо мисочку, в якій воно буде підходити, та обов'язково змащуємо її олією. І викладаємо сюди тісто. Зверху ще додаємо трохи олії, яку ми залишали. Змащуємо нею тісто зверху і накриваємо плівкою або кришкою, якщо використовуєте контейнер. Ставимо підходити в холодильник мінімум на 7-8 годин, можна навіть на 12 годин залишити. Дістаємо тісто, воно простояло в холодильнику 8 годин і дуже гарно піднялося. Злегка обминаємо його руками та ділимо на 2 рівні частини. Можна розрізати ножем або шпателем, або просто ось так розділити руками. І тепер з кожної частини потрібно сформувати кульку, збираючи краї всередину. Защіпуйте міцно, адже потім тісто вже не можна буде обминати. Повинні вийти 2 округлі кульки. Викладаємо їх на присипану борошном поверхню на відстані один від одного, так як вони ще піднімуться. Накриваємо їх плівкою злегка змащеною олією та рушничком і залишаємо на 1 годину. Для начинки нам знадобиться томатний соус для піци 200 г, помідори 8 штучок, в мене коктейльні, але можна і звичайні взяти, сир моцарелла 200 г, оливкова олія 5-10 г, сирокопчена салямі, 2 дрібки базиліку та манна крупа для формування. Томатний соус я робила сама.
Посилання на його рецепт ви бачите зараз на екрані та в описі під відео. Сир натираємо на крупній терці. Якщо у вас розсільна моцарелла, то достатньо буде нарізати її на пластини. Помідори, так як вони маленькі, достатньо буде розрізати навпіл або на 4 частини. Якщо у вас звичайні помідори, то нарізайте їх ось так кружечками. На 2 піци вистачає 8 штучок помідорів. Щодо ковбаси, я використовую салямі сирокопчену, можна взяти шинку. На одну піцу якраз вистачає 7 скибочок. Робочу поверхню я застелила силіконовим ковриком, щоб не ковзав пергамент, але це не обов'язково. Викладаємо лист пергаменту розміром як ваше деко. Формувати піцу мені подобається на манній крупі, завдяки цьому виходить хрумка скоринка. Трошки посипаємо нею пергамент. Замість манки можна використати звичайне борошно або олію. Викладаємо сюди шматочок тіста, який за годину гарно піднявся. Щоб тісто не прилипало до рук, злегка змащуємо їх оливковою олією та починаємо формувати піцу. Обережно обома руками розтягуємо тісто від центру до країв, формуючи округлу основу. По краям не забуваємо залишати невеликий бортик. Тісто настільки пористе, що бульбашки повітря так і лопаються під руками. Дуже приємний цей процес. Як ви вже зрозуміли, качалка тут не потрібна. Для зручності можна прокручувати пергамент, щоб сформувати більш рівну основу. Вона виходить 30 см в діаметрі. Зверху викладаємо томатний соус. На одну піцу йде приблизно 2 з гіркою столові ложки соусу. Розмащуємо його по всій поверхні, окрім бортиків, так як в цих місцях соус може підгорати. Наступною викладаємо натерту або порізану на шматочки моцарелу. 100 грамів буде якраз достатньо. Можна додати ще й пармезан, якщо маєте. Старайтесь сиром покрити повністю весь шар соусу, бо, як я вже казала, він може підгорати. Слідом викладаємо помідори шкіркою догори. Начинку, звісно ж, можете змінювати на ваш смак. Зверху посипаємо дрібкою базиліку. У мене сушений, але краще взяти декілька листочків свіжого, якщо маєте. І збризкуємо декілька крапель оливкової олії. Зараз нам знадобиться дерев'яна дощечка, підходяща за розміром, або спеціальна лопата для піци. З її допомогою дуже зручно переносити піцу на гаряче деко. Обережно перетягуємо на неї пергамент з піцею та ставимо випікатися у розігріту до 250 градусів духовку, режим верх-низ на 8-10 хвилин. Духовку нагріваємо разом з деком, на якому будемо випікати. Ставимо дощечку зверху над деком і переносимо дуже обережно пергамент з піцею. Не опечіться, бо духовка гаряча. Аналогічно формуємо і другу піцу. Цю я зробила з ковбасою та помідорами. Ви можете додати гриби, маслини, курку, ананаси або шинку. Експериментуйте і обирайте начинку, яка вам смакує. Поки формували другу піцу, перша вже спеклася. Обережно перетягуємо її на дощечку та виймаємо пергамент. В мене вона випікалася 12 хвилин, і бортик дуже гарно підрум'янився. Тут саме головне її не перетримати в духовці, бо скоринка буде занадто твердою. Одразу ставимо випікатися іншу. Стосовно температури випікання. Якщо ваша духовка підтримує температуру 300 градусів, то випікайте на ній. Тоді просто зменшиться час випікання. Взагалі італійці використовують дров'яні або кам'яні печі, нагріті до 300 градусів. Вони випікають піцу протягом кількох хвилин, доки тісто не стане хрустким та смачним. Ну що тут можна сказати? Така піца не те, що неймовірна, вона просто божественна. Хрумке повітряне тісто, смачний соус з ароматними травами та сир – це якась фантастика. І навіть з простих та доступних продуктів можна приготувати піцу, яка нічим не гірше, ніж у піцерії. Обов'язково спробуйте приготувати таку піцу, адже за цим рецептом вона завжди вдається. Буду вдячна за ваш відгук в коментарях, вподобайку та підписку на мій канал. Готуйте з душею та любов'ю, і у вас завжди будуть виходити найсмачніші страви. До зустрічі!